Доброго дня! Я вітаю вас на дискусії, присвяченій сторіччю Пауля Целана. Моє ім'я Євгенія Лопата, я директорка Міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Чернівець», який проходить щорічно у Чернівцях. Окрім фестивалю, наша літературна корпорація опікується літературним целанівським центром у Чернівцях. Це культурний центр, який має на меті популяризацію і збереження пам'яті про німецькомовних літераторів Буковини ХХ століття, у тому числі і однієї з найбільш яскравих зірок на цьому літературному небосхілі літературних Чернівців – Пауля Целана. Власне, з нагоди сторіччя від дня народження Целана ми сьогодні тут зібралися. Ми – це я як модератор цієї зустрічі та троє моїх співрозмовників, які сьогодні ділитимуться з вами своїми думками з приводу Пауля Целана, своїм баченням його ролі у літературному процесі минулого століття, а можливо і впливу творчості Целана і на сьогоднішній день на вплив на переклади Пауля Целана, які робляться сьогодні. Ну і, власне, ми спробуємо для вас з різних точок зору відкрити Пауля Целана як поета багатогранного, чия доля стала знаковою для минулого століття. Целан уособлює дуже багато трагічних і болісних тем, і це людина, чия життєва історія дуже вагома і варта того, аби про неї говорити, тим пак у сторіччя від дня народження поета, тобто маємо цей відрізок у 100 років і можемо, як уже люди в 2020 році, про щось проаналізувати, про щось поговорити, власне, поговорити про Целана, який нас усіх об'єднав. В рамках проєкту, який ми реалізовуємо, відбувається ця розмова. Проєкт має назву «Літературні дні Пауля Целана 2020». Це річний німецько-український культурний проєкт, який ми реалізовуємо як у Чернівцях, так і в Німеччині за кордоном. Я дуже вдячна форуму видавців за те, що ми маємо змогу розповісти вам трошки більше, поділитися з вами нашим досвідом, нашими думками і відкрити для вас Пауля Целана, про якого, можливо, ви не чули раніше, але тепер маєте змогу дізнатися про нього від трьох сучасних літераторів, які так чи інакше пов'язані із творчістю Целана. І сьогодні зі мною тут про Целана говоритимуть троє, знову ж таки. Це Сергій Жадан, український письменник, перекладач. І от, власне, це перекладач – це найцікавіше сьогодні буде, тому що Сергій Жадан є перекладачем поезії Пауля Целана, і він глибше може нам розповісти, власне, про саму поезію Целана. Також з нами сьогодні тут Таня Малярчук, українська письменниця, яка багато років проживає в Австрії і є також призеркою премії імені Інгеборг Бахман. А Інгеборг Бахман, як ми знаємо, це одна із дуже близьких Паулю Целану людей. І Таня може нам розповісти ще через цю лінію дещо більше про Целана. Але також з нами сьогодні тут є Олександр Булуц. Це поет, який народився, власне, у Румунії, так само, як Целан колись проживав в Румунії. І сам Олександр, він двомовний, румуномовний і німецькомовний, і з підліткового віку живе в Німеччині, і, власне, навчався у школі, ходив до університету вже в Німеччині. Тобто є також поетом, видавцем, перекладачем і людиною, яка також може багато розповісти про Целана зі свого життєвого досвіду, із тих знайомств і з тих інформацій, яку він виловлює із румунського інформаційного простору, з німецького, може також з нами поділитися чимось цікавим. Власне, чому саме ці троє людей беруть участь у нашій сьогоднішній розмові? Кожен із них є резидентом програми Пауль Целан 100 в рамках нашого проєкту, який відбувається за підтримки Німецького культурного федерального фонду «Культурштіфтунг Дезбундес». І кожен із них трьох вже
встиг побувати у Чернівцях або тільки планує свою подорож до Чернівців на самоденну резиденцію, на якій вони мають змогу досліджувати життя і творчість Целана, дивитися архівні і ознайомлюватись з архівними документами, пов'язаних із життям родини Анчелів, родини Пауля Целана у Чернівцях. Для них ми організовуємо екскурсії целанівськими Чернівцями, також зустрічі з місцевими письменниками, істориками, культурними діячами, для того, аби наші резиденти мали можливість якомога глибше проникнутися у Чернівцями, атмосферою, власне, побути довший період в невимушеній такій обстановці у місті, де вулицями якого колись гуляв Целан, пройтись по тих самих вулицях, побути в тих самих місцях, де був Целан, отримати натхнення. І кінцевим результатом цих резиденцій буде вихід антології двомовної, білінгвальної, української та німецької мови під назвою «Пауль Целан 100». І, власне, ця антологія складатиметься із текстів резидентів, які були, будуть і є в Чернівцях, які вони пишуть про Целана. Це сучасна рефлексія на його творчість, його життєвий шлях з точки самих цих літераторів сучасних. Тобто, інакшими словами, можна сказати, що це такий певний зріз епохи, і на зустрічі Целана ми матимемо такий вагомий артефакт, у якому буде висвітлено, як сучасники у 2020 році сприймали Целана. І такий артефакт, який свідчитиме, скажімо, через 100 років, через 200 років, коли відзначатимуть 200-ліття чи 300-ліття від дня народження Целана. Я думаю, нашим нащадкам буде цікаво подивитися, а як вони в 2020-му сприймали Целана, чи будуть вони так само дивитись на нього і так само сприймати його поезію. Цього ми не знаємо, але що ми знаємо на сьогодні, це те, що Пауль Целан вважається одним із найвагоміших, найважливіших поетів післявоєнної Європи. Народився він, як я вже говорила, у Чернівцях. Пізніше його життєвий шлях складався дорогою через Бухарест, через Відень, врешті до Парижа, де він провів другу половину свого життя. Ну і, власне, цей місток, який Целан своїм життєвим шляхом зробив, місток між сучасною Україною, між Румунією, між Австрією, між Німеччиною і між Францією, це той місток, на якому будується культурна кооперація сучасна Чернівців з іншими містами. Це той місток, на якому ми, концентруючись на Целані, також відкриваємо для глядачів, для читачів і сучасних європейських літераторів. Тобто своїми проектами ми популяризуємо українських авторів в німецькомовних країнах, в тій самій Франції, або навпаки привозимо поетів, письменників звідти в Україну і відкриваємо їх тут. Тобто це живий культурний обмін. Нам він завжди був важливий у нашій роботі, тому, власне, ми щасливі тому, що в 2020 році ми маємо змогу повністю сконцентруватися на Целані і присвятити свою діяльність подіям, присвячених саме йому. Сьогодні ми з вами прослухаємо три точки зору до зустрічі Целана, і хотіла би я почати наш з вами вечір чи розмову із Сергія Жадана. Сергій, тож вітаю тебе на цій дискусії. Дискусія, вона в нас вийшла трохи дивна, бо троє людей, які беруть в ній участь, зараз знаходяться в різних куточках Європи. Таня у Відні, ти в Україні, Олександр в Німеччині, але усіх вас об'єднала я. І буду задавати вам питання, ставити вам питання, і таким чином ви будете рефлектувати на тему Целана, власне, якому присвячений наш проєкт. І моє перше питання буде, як ти, власне, прийшов до Целана? Чи це була твоя випадкова з ним зустріч, чи ти свідомо підійшов до того і хотів його відкрити і відібрав його для себе як поета і відкривав ціленаправлено? Дякую тобі за це питання. Я думаю, нічого випадкового в поезії не буває, все закономірно. Я думаю, що людина, яка так чи інакше любить поезію, ну навряд чи може оминути постать Целяна.
Тому, ну так чи інакше, всі ми попри нього в якийсь момент проходимо. Просто дехто його помічає і потім на нього весь час озирається, дехто проходить повз і не помічає, далі захоплюючись іншими поетами. Для мене Целянот якийсь час лишався поза увагою, попри те, що якісь переклади його можна було знайти в українській періодиці, чи, скажімо, там от в добірках перекладних, які робили наші поети. Ну так чи інакше я його не помічав, доки не натрапив на цю першу книжку вибраних віршів, яку видав свого часу Петро Рихло. І, власне, та книга для мене багато важила, і вона відкрила Целяна як поета, по-перше, ну, тісно великого поета, складного, глибокого, такого сутінкового. А з іншого боку, там дуже цікавий був приклад принципу упорядкування цієї книги. Тобто це була така антологія, антологія одного автора, але багатьох перекладачів. Це було незвично і це було доволі промовисто, тому що це показувало, наскільки Целян справді важливий, наскільки він впливовий і наскільки він багатовимірний, як по-різному можна підходити до його трактування, як по-різному можна його перекладати, як по-різному він може звучати однією мовою, українською мовою, але в трактуванні різних перекладачів. І те, що Рихло дав таку підбірку різних варіантів перекладу «Фуги смерті», це справді було дуже цікаво і дуже промовисто. Це показувало те, наскільки от українська поезія, в принципі, відкрита до перекладів Целяна. І зрештою цього от почалося моє знайомство. Себто Рихло, такий от провідник в світ целянознавства. Ну, а з того часу я почав помічати інші переклади, і переклади, скажімо, українських поетів, переклади польських поетів, переклади російських перекладачів, які тлумачили вірші Целяна. А власне, вже їдучи в Чернівці на перший меридіан Черновіц, я їхав в гості до улюбленого поета. Це вже не було якесь випадкове знайомство, це вже була така цілеспрямована подорож до поета, який для мене багато важив. Ну і важить з того часу не менше. Це дійсно це ті тексти, які завжди десь в полі зору, далі десь от в межах досяжності. От навіть в мене тут книжкові полиці із улюбленими віршами, тут він стоїть. Ну, власне, як почав їхати на перший меридіан, так 15 років поспіль їдеш. Скажи, в перспективі цих 10 років, чи на твою думку якось змінилося ставлення до Целана як для поета? Чи став він більш відомим нам, оскільки там до початку 2000-х, буквально в Чернівцях, до прикладу, його ім'я мало дуже хто знав, крім того ж Рихла, чи людей, які глибоко були у цій темі німецькомовної літератури Буковини? Ну, безперечно, змінилося. Навіть можу сказати таку річ, не зовсім літературну, що Целян став модним поетом. Небагатьом зарубіжним, закордонним авторам так щастить, але от його рецепція в Україні справді доволі серйозна, глибока, і з одного боку існує велика кількість перекладів, велика кількість якихось академічних розвідок. Те, що відбувається в межах фестивалю і поза межами фестивалю, це справді щось серйозне. А з іншого боку, це не обмежується суто якимись академічними і літературознавчими колами, і справді він вийшов поза ці межі, як рідко буває в випадку з поетами, тим більше, ну, з такими складними поетами, яким є Пауль Селян. Тому справді йому пощастило з Чернівцями. Я думаю, Чернівці просто, знаєш, якоюсь мірою відповіли йому своєю взаємністю, своєю любов'ю, з такою паузою, паузою кілька десятків років. Мені ця історія дуже подобається. Мені дуже подобається те, як, скажімо, Меридіан Черновіц позиціонує своє ставлення до цього поета, як, скажімо, використовує, ну, використовує слово, але як береться він, як певний такий патрон, та як залучається, як певний патрон, як певний такий оберіг цього фестивалю і цілого міста. Мені здається, це страшенно симпатичний приклад маркування міста і позиціонування міста, брендування міста навіть. Тобто це такі терміни не літературознавчі, вони скоріше з маркетингу, але знову ж таки страшенно цікаво, як можна залучати маркетингові якісь
моделі до промотування літератури. Тому що, ну, насправді, мені здається, великою то мірою оце заганяння поезії під плінтус, да, заганяння її на маргінес, виведення її з якогось широкого вжитку, широкого обігу, насправді це не проблема поезії, це проблема читачів, це проблема промоутерів, це проблема власне якоїсь нестачі любові. От я бачу в Меридіан Чернівці якраз велику кількість любові. І в тих людей, які приїздять, це справді якісь такі фанатики, в хорошому сенсі цього слова, фанатики і поезії, фанатики літератури, фанатики, фанати Целяна. І, в принципі, якесь таке зборище прекрасних божевільних людей, які звертають на себе увагу і які, власне, яких не заженеш до жодного гетто. Все прекрасно. Ну, як коли ми говоримо про брендування, то, власне, 2020 рік, він для нас супереч тим обставинам, яким є зараз, і так далі, він у нас у кожному разі такий рік Целана, оскільки це рік його сторіччя, і, власне, проект «Целанівські дні», які ми проводимо, він і мав на меті оцей рік брендувати Чернівці як таке місто, куди з'їжджаються люди, дотичні з Целаном, і можуть побути тут. До прикладу, ми робили ту ж саму програму резиденції, в якій ти вже встиг взяти участь. Як тобі було на цій резиденції, і, можливо, як перебування там повпливало на те, що ти написав оце есе, яке увійде до антології «Целан 100», якщо ти його вже закінчив писати, то про що воно і що власне, яку тему ти розкриваєш у цьому тексті, в якому ти рефлектуєш на Целана і його творчість? Я написав текст такі от рефлексії з приводу, мабуть, найвідомішої книги Целяна «Нічийна троянда». Себто я, їдучи в Чернівці, не зовсім розумів, що я буду писати, але насправді мене це не сильно бентежило, тому що, ну, я справді Целяна люблю і про нього можу говорити багато, і писати про нього приємно і цікаво, насправді цікаво. Тому пошук теми якраз не видавався чимось складним, так чи інакше було про що говорити. А якось суто випадково я зачепився за цю його книгу, почав її читати спочатку і паралельно почав перекладати за Петром Рихлом. Просто то перекладати з Рихла. Робити якісь свої варіанти багатьох віршів з цієї книги, і розуміючи, що, ну, насправді там є багато моментів, які би я хотів якось по-своєму показати, хоча в цілому мені видаються переклади Петра, ну, просто досконалими. Але, ну, будь-яка досконалість у випадку з поезією може бути чимось доповнена. От, тому, принаймні, відварійована. Тому от я, власне, робив якісь переклади, свої варіанти і спробував якось висловитися з приводу цієї книги. Тим більше вона справді такої довершеної в плані внутрішньої архітектури, в плані формування, в плані от побудови. Надзвичайно цікаво за цим спостерігати, тому що, ну, насправді не так часто стикаєшся з настільки внутрішньо впорядкованою, довершеною поетичною збіркою. Це справді це дивовижно, це майстерна робота, в принципі, як більшість книжок Целяна. Тому я, власне, пробував якось означити кілька магістральних тем цієї книги і якось про них проговорити. Можемо чекати на наступну книгу перекладів Целяна Сергія Жадана? Ти знаєш, ну, не виключено, цілком не виключено. Ну, в будь-якому разі є ця книга, яка вийшла «Меридіан Черновіць», «Світлотиск», там 100 поезій, це вірші з його пізніх книжок, останніх його книжок. Насправді, ну, я можу собі припустити, що там якісь перспективи може бути 200 віршів з долученням віршів із ранніх збірок. Насправді, це така розкіш, переклад його поезії, особливо, якщо це ні до чого тебе не зобов'язує, якщо в тебе немає якоїсь угоди з видавцем, якщо в тебе немає якогось дедлайну. Справді, така величезна насолода перекладати ці тексти, пробувати їх розшифрувати, звіряти переклади з іншими перекладачами. Мені це теж от подобається. Насправді ж всі ці вірші перекладені багатьма перекладачами, і в кожному із варіантів є щось своє. І от цікаво порівнювати це своє, цікаво погоджуватися з іншими чи навпаки їх заперечувати. Я коли працював над «Світлотиском», я от використовував кілька, ну, не те, що використовував, а постійно звірявся. Та? Постійно звірявся з кількома важливими для мене перекладачами, з тим таки Рихлом, безперечно, з Рішардом Криницьким, чиї польські переклади Целяна для мене дуже важливі. Ну, в принципі, і сам Криницький для мене дуже важливий як поет.
Зазирав в переклади Марка Білорусця, безперечно, ну ще в деякі російські варіанти, хоча вони мені не настільки близькі. А от, власне, Криницький, Рихло, як власне їхні візії, їхнє бачення, їхня концепція Целана мені доволі близька. Хоча, знову ж таки, мені цікаво вступати в такий конструктивний діалог із Петром Рихлом, в чомусь погоджуючись, в чомусь пропонуючи свій варіант. Тобто це не заперечення, безперечно, а це, скоріш, така суголосність, творча суголосність, суголосність людей, які люблять те, що вони роблять. Я тобі дуже дякую за твої відповіді. Давай тепер разом послухаємо, як на них відповідала Таня Малярчук і що для неї, власне, Паул Целан, як вона зі своєї перспективи, людина, яка довгі роки в цьому німецькомовному просторі живе і працює, як вона сприймає Целана, тож підключаю Таню. Вітаю, шановне товариство. Страшенно тішуся, що можу долучитися до вашої розмови про Пауля Целяна, тому що Пауль Целян – це, напевно, той автор, про якого я найменше хотіла би говорити. Справа в тому, що я до нього йду завжди через посередництво інших авторів, найбільше через Інгеборг Бахман. Сам він, сама його поетика, його вірші залишаються для мене якоюсь такою таємницею, не маю до них емоційного зв'язку. Можливо, він навіть і не хотів цього. Тяжко розуміти ці його німецьку, можливо, через те, що моя німецька вивчена мова. Можливо, справжню велич цієї метафорики можуть пізнати лише ті, які виросли на традиції літературній німецькій, для яких німецька мова материнська. І вони розуміють, що саме він зробив з німецькою мовою. Коли я читаю ці вірші, в мене така з'являється: о, розумію, о, одне речення якесь зрозуміла, і вже думаю, так, нарешті, так, справді гарне речення. А потім бабах, і знову я поринаю в якусь таку темряву смислів. З іншого боку, за Паулем Целаном стоїть величезна історія. Це, безумовно, одна з найвизначніших фігур післявоєнної німецької мовної літератури, поезії. І вона вже там є, хочу я того чи ні. Його історія разом з його біографією надзвичайно важлива для не лише для історії літератури. Це не побоюся цієї патетики історії людства ХХ століття. І те, що його історія навіть дуже трагічним чином пов'язана з Україною, бо що дала Україна Паулю Целяну, окрім травми? Травми, яка його також вбила. З іншого боку, ми маємо шанс зробити цю історію, історію велику, історію німецькомовного єврейства, яка жила на території України, також своєю історією. Ось, це з одного боку. З іншого боку, як я кажу, мені важко зрозуміти його, знайти, вибудувати цей емоційний зв'язок з його поезією, але мені страшенно цікава історія. Історія кохання Інгеборг Бахман і Пауля Целяна. І оскільки я у Відні перебуваю і почала знову досліджувати цю тему, ось ця купа книжок, яка тут ззаду мене, це все книжки про їхній зв'язок, то вже тоді розповім трошки те, що я дізналася. У мене вже десь тиждень триває ця, як би це назвати, така лихоманка Целан-Бахман. Справа в тому, що Інгеборг Бахман якраз дуже мені близька. Не тільки тому, що я отримала премію Інгеборг Бахман, хоча, напевно, тут є якась паралель, але ця авторка була завжди мені дуже близькою. Вона якраз така, якою б я могла бути. Бо що нам подобається в інших авторах? Те, що ми могли б написати, чи могли б, яким ми могли б бути. Звісно, я вже не маю потреби бути такою, як Інгеборг Бахман, бо одна Інгеборг Бахман вже є.
Ось. Але я знаходжу багато паралелей в її житті, скажімо, також у її стосунках з Павлом Целяном, і також паралелей зі своїм життям. І це якась така для мене зараз просто гра, якийсь детектив. Вони зустрілися в 48-му році, у березні 48-го року у Відні. Пауль Целян, уявіть собі, 27-літній, ще нікому не відомий поет, з величезною травмою за спиною, батьки убито, його весь світ зруйновано, і він їде кудись в екзиль, в Париж, зупиняється у Відні на кілька місяців, всього два, здається, і зустрічається з молодою 21-літньою провінціалкою, яка приїхала з Клагенфурта нещодавно і почала навчання на філософському факультеті. І вони зустрічаються на одній з квартир, на квартирі Едгара Жене, такий відомий французько-німецький художник, дуже цікавий, до речі. Тоді сцена літературна і взагалі інтелектуальна віденська рясніла такими іменами. Одним з головних меценатів, які просували мистецтво і літературу, зокрема, у Відні був, наприклад, Ганс Вайгель, і, зокрема, Інгеборг Бахман мала з ним, наскільки я розумію, також і сексуальний зв'язок. Він був її таким наставником у цей світ, новий світ літературної сцени. І ось тут раптом з'являється цей поет, невідомо звідки, з якоїсь для неї все тільки починається. В неї немає цієї травми. Її батько був соціал-націоналістом, націонал-соціалістом, належав до цієї партії, хоча вона ніколи про це відкрито не говорила. Ось війну вона пережила в Клагенфурті, нічого страшного не бачила, мала час читати, мала час на рефлексії, але трагедії, якась вона не переживала. І ось ці два світи абсолютно зовсім не схожі одне на одного, за різним досвідом, раптом з'являються, з різними потребами також, до чого вони прагнули, з'являються в житті одне одного. І починається цей бурхливий роман. Вона жила на вулиці Беатрікс Гасе у Відні, третьому бацірку, недалеко від Штат-парку, від міського парку. І я собі уявляю також, як вони там гуляли. Вона написала своїм батькам, що ось такий, вона назвала Пауля Целяна, сюрреалістичний поет зі Сходу. В мене закохався, це так гарно. Я не думаю, що їй в той момент було, що вона саме в той момент, коли вони ці два місяці бачилися і були разом, справді розуміла, що за собою потягне цей великий зв'язок. Він фактично пройде крізь все її життя. У них дуже багато подібностей. Він закидував її квітами маку. На її день народження в червні він заставив її всю кімнату маками. Тому його перша збірка називається «Mon und Gedächtnis» – «Мак і пам'ять». Я раніше думала, що йдеться про насіння маку, а насправді йдеться про квіти маку. Недаремно, мабуть, і квітка маку є символом закінчення Другої світової війни. Його перша збірка віршів виходить в 1953-му, можливо, я помиляюся, якось так. Її перша збірка теж десь у цей час. Вони так і ніколи не були разом. Це, мабуть, це ви всі знаєте, але я ще раз скажу. Були кілька спроб. Вона їхала до Парижу до нього. Потім вони знову зустрілися у 57-му році. Випадково знову розгорілося це велике почуття. Але він вже був одружений на той час. Між ними була конкуренція літературна, я думаю, дуже велика. Пауль Цілан заздрив Інгеборг Бахман, бо, власне, вона, їй не заважала її травма, якась травма стати видатною письменницею, здобути цю славу. Вона притягувала до себе страшенно увагу публіки. У 64-му році найбільший журнал
німецькомовну освіту «Фокус», надрукував номер з її фотографією на обкладинці. І знизу писало просто «поетка», «Діхтерин». Це стало модою, вона стала модною, вона стала зіркою. Тоді як Пауль Целян, живучи у Парижі, все більше поринав у свої параноїдальні стани, все більше піддавався ретравматизації. На жаль, навколо нього ще й крутилися такі люди, які почали його звинувачувати в плагіаті. Ця історія з плагіатом надзвичайно вдарила по ньому. І його і так дуже тривожний стан почав перетворюватися взагалі, почав виливатися в психотичні якісь напади. І це ще один пункт, з яким мені особисто дуже важко працювати, тому що в нього були і агресивні напади на свою дружину. Це для мене, а я такого дуже боюся просто. І воно якось накладає, звісно, накладається на мою рецепцію цього автора. Але йдеться не про те, йдеться про те, наскільки їхнє життя потім Інгеборг Бахман і Пауля Целяна, наскільки воно йшло паралельно. Бюхнер Прайс – це найбільша премія за літературу в Німеччині. Вони отримали з розривом кілька років теж. І померли вони теж з розривом у кілька років. І теж обоє дуже трагічно. Вона йому писала в листах: «Я тебе кохаю і не хочу тебе кохати». Коли він помер, вона написала: «Я любила його більше, ніж життя». Чи справді так було, я не знаю, бо я не дуже розумію зараз, що таке любов. Але книжка «Геатсайт», українською вона перекладена як «Пора серця». Це листування Інгеборг Бахман і Пауля Целяна. Я дуже рекомендую її для прочитання людям, які намагаються знайти свою абсолютну любов. Інгеборг Бахман була такою, вона намагалася знайти абсолютну любов і говорила про це. А Пауль Целян сказав одного разу, що Чернівці – це простір, в якому мешкали люди і книжки. Я би сказала, що в якому мешкають зараз цей момент люди і книжки. Передаю вам слово. Тішуся, що могла з вами поговорити зараз. Отож, це була Таня Малярчук. А тепер пропоную прослухати Олександру Волоце із Німеччини. Gut, wir setzen unsere Diskussion fort. Und ich spreche heute jetzt mit Alexandru Bulc, mit dem Kritiker, Übersetzer, Lyriker in erster Linie und Herausgeber. Wir sind jetzt verbunden mit diesem digitalen Verbindung. Alexandru ist gerade in Berlin, denke ich. Genau. Ich bin in Czernowitz, aber wir sind jetzt gerade auf der Lemberger Buchmesse 2020. Und im Grunde genommen, der Mittelpunkt dieser Diskussion, das ist die Anthologie Paul Celan 100, die wir im Rahmen des Projekts Paul Celan Literaturtage 2020 herausgeben. Und alle Diskutanten, die Menschen, die an diesem Gespräch beteiligt sind, sind die Teilnehmer der Residenz in Czernowitz und als Folge auch die Autoren von Essays, gewidmet dem Paul Celan, die Hauptfigur, die im Mittelpunkt unseres Projektes steht. Deswegen vielleicht die erste Frage von Anfang an würde ich dich fragen, weil du bist in Rumänien geboren und als Teenager nach Deutschland umgezogen. Und das heißt, du bist eigentlich zweisprachig, Rumänisch und Deutsch. Und das ist auch ein schöner Parallel zum Celan, der auch beide Sprachen gut kannte und der eigentlich gut in rumänischer Sprache zu finden ist, seine Werke. Natürlich deutsche Sprache, die er gesprochen hat und auf der er geschrieben hat, genauso wie du, wie ein Lyriker, der auf Deutsch schreibt. Meine Frage ist, wie bist du zum Celan gekommen? War das ein zufälliges Treffen oder bist du bewusst zu seinem Werk gekommen? Was hat dich sozusagen bewegt, für sich Celan zu entdecken? Ja, das ist eine gute Frage. Vielleicht darf ich erst einmal eine Zwischenbemerkung machen zu der Tatsache, dass Celan eben auch sehr gut Rumänisch gesprochen hat.
Es gibt sehr schöne Übersetzungen von Celan von Kafka ins Rumänische, zum Beispiel eines kurzen Textes von Kafka, der aber sehr bekannt ist. Das ist der Ausflug ins Gebirge. Excursian Munți heißt der Titel auf Rumänisch. Und diese rumänischen Übersetzungen von Celan, die haben mich auch sehr beeinflusst. Die kenne ich, die habe ich gelesen. Und ich sehe auch die Unterschiede zu den Originalen auf Deutsch. Aber jetzt zu deiner Frage, wie ich zu Celan gekommen bin. Ich habe 2008 zu studieren begonnen, und zwar in Frankfurt am Main. Und das war alles an sich zufällig. Ich kam dort an, ich studierte Komparatistik und Germanistik, und in der Komparatistik hieß mein Lehrer, mein Hochschullehrer, Werner Hamacher. Ich habe mich dort eingeschrieben, immatrikuliert, ohne zu wissen, wer Werner Hamacher ist. Werner Hamacher aber war ein sehr, leider ist er gestorben, Werner Hamacher, nämlich 2017, er war ein sehr bekannter Schüler von Peter Sondi. Peter Sondi war der erste wesentliche, bedeutende, relevante Interpret von Paul Celan. Es gibt die sogenannten Celan-Studien von Sondi. Das heißt, ich stehe, wenn man so will, in dieser Linie, die über direktem Wege zu Celan führt. Aber das ist sehr formal, sozusagen. Das ist sozusagen wie eine Schule. Nur, was mich sehr begeistert hat, war die Art und Weise, wie man diese Gedichte lesen kann. Und das ist die Art und Weise gewesen, wie Werner Hamacher sie gelesen hat. Das war eine dekonstruktive Methode. Das war ein Bohren, das heißt ein Gehen in die Tiefe, nicht in die Oberfläche. Und das war sehr eindrücklich für mich. Und das waren die ersten Ursprünge meine Celan-Begegnungen um 2009 ungefähr, und seitdem lässt es mich im Grunde nicht mehr los. Ja. Wie verstehst du besser Celan, auf Rumänisch oder auf Deutsch? Eindeutig auf Deutsch. Das hat zwei Gründe. Mein Rumänisch ist auf dem Niveau eines 13-Jährigen, der sozusagen auch noch verlernt, Rumänisch zu sprechen. Nämlich, ich war 13 Jahre alt, als ich nach Deutschland kam. Und die Übung, die Sprachübung verschwindet immer mehr. Das heißt, ich versuche sie künstlich am Leben zu erhalten durch Übersetzungen. Aber ich bin zu selten in Rumänien, als dass ich wirklich noch gut sprechen könnte. Ich kann aus dem Rumänischen leicht übersetzen ins Deutsche, aber nicht mehr zurück ins Rumänische, weil mir das Vokabular fehlt. Genau, und auf Deutsch auch deshalb, weil er selber auf Deutsch schrieb. Das heißt, immer wenn man eine Übersetzung lesen muss, muss man im Grunde auch das Original konsultieren, weil die Übersetzung ein Überschuss ist und gleichzeitig ein Mangel ist. Und deshalb würde ich immer raten, sofern möglich, lest immer die Originale. Ja, übrigens, man sagt, dass zum ersten Mal hat Paul Celan eigentlich, nein, nicht zum ersten Mal, er hat die Todesfuge, das Original, eigentlich auf Rumänisch geschrieben und dann erst danach schon auf Deutsch. Die Frage ist, meine nächste, wie wird in Rumänien geschätzt? Ich meine, wir in der Ukraine, die Lage ist so, dass wir halt nach dem Zweiten Weltkrieg kaum von den deutschsprachigen jüdischen Dichtern und Dichterinnen hier in Czarnowitz gehört haben. Die Geschichte war so, dass die Sowjetregierung so maximal wie möglich von uns diese Geschichte versteckt hat. Und das heißt, wir hier in Czarnowitz selbst haben mehrere von uns zum Paul Celan erstmal gehört, als die Ukraine unabhängig war und die Wissenschaftler haben angefangen, mit seinem Werk zu arbeiten. Und als ich noch in der Schule war, vor 10 Jahren, ist nicht so lange her, aber Paul Celan war bei uns in der Weltliteratur in der Schule. Das heißt, er war nicht in der ukrainischen Literatur, er war ein fremdsprachiger Dichter, fremdsprachiger Autor. Und ja, es wurde im Buch geschrieben, ist in Czernowitz geboren oder in Czernivtsi, wie es heute auf dem Ukrainischen heißt, aber gilt nicht als ukrainischer Dichter.
Wie ist es in Rumänien? Weil er hat eigentlich die rumänische Bürgerschaft. Und als er hier in Czernowitz gewohnt hat, hatte er die Bürgerschaft. Wir haben selber in Czernowitz vor einem Jahr im Archiv ein Dokument gefunden, in dem Celan sich an Stadtrat anwendet und quasi er beantragt die rumänische Bürgerschaft wieder und bittet, dass man ihm diese Bürgerschaft wieder gibt. Das war so eigentlich so Anfang von 40er Jahren. Wie ist die Lage in Rumänien? Gilt er Paul Celan als Nationaldichter oder gilt er eher als Ausländer von Deutschland oder von woanders? Ja, wahrscheinlich bin ich, was diese Frage angeht, nicht ganz der richtige Ansprechpartner, weil mir der Bezug, tatsächlich auch der geografische Bezug zu Rumänien fehlt aus Deutschland aus. Aber ich sehe, was passiert, nämlich über Facebook. Man ist connected, man hat die Netzwerke und man sieht, was dort passiert und wie etwas wahrgenommen wird. Und ich würde sagen, das ist ungefähr so, wie du das über die Ukraine erzählst in der Beziehung zu Celan. Damals gehörte die Bukowina noch sozusagen zu Rumänien. 1945 oder schon Ende der 30er, weiß ich nicht mehr ganz genau, musste Rumänien ja dieser Gegend wieder abtreten. Und ich glaube, das trug mit zur Verwirrung bei. Was ist er denn jetzt? Ja, ist er jetzt ein Rumäne, ist er jetzt eher ein Deutscher, weil er auf Deutsch schreibt, oder ist er eher ein Franzose, weil er in Frankreich lebt? Das heißt, diese Verwirrung ist vorhanden. Und außerdem schrieb er ja, wie gesagt, auf Deutsch, hauptsächlich auf Deutsch. Diese Minderheiten, die Banater Minderheiten, Banater Schwaben oder die Siebenbürger Sachsen, die wurden ja immer weniger. Ab den 70ern, 1970ern, sind sie ja wieder zurück ausgewandert, von Rumänien wieder zurück nach Deutschland. Das heißt, das waren primär jene Intellektuellen, die ihn hätten vermitteln können durch ihre Übersetzungen. Das waren großartige Übersetzer, weil sie eben auch die Sprache kennen. Das war Werner Söllner, der ein sehr guter Freund von mir war, leider verstorben, der in den 70ern eine Diplomarbeit, eine der frühen Arbeiten über Celan geschrieben hat. Helles Ruhen heißt diese Diplomarbeit. Aber er ist dann ausgewandert, 1982, oder Ernest Wichtner oder Hertha Müller oder Franz Hodžák, also wie sie alle heißen. Das heißt, es ist ungefähr gleich. Das liegt an diesen Gründen, die ich soeben genannt habe. Ich weiß jetzt von der jüngeren Generation, dass sie einen neuen Celan vermitteln. Es gibt neue Übersetzungen. Es gibt ähnliche Veranstaltungen wie in Czernowitz durch dich geleitet, in Rumänien durch sehr viele geleitet. Gerade das Goethe-Institut Bukarest macht so etwas. Also D-Lite heißt die Webseite und die kümmern sich darum, dass das Gedenken an Celan aufrechtzuerhalten. Aber ich glaube, so wie ich das sehe, man muss sich keine Sorgen machen, dass er vergessen wird. Das glaube ich nicht. Er ist, wie du sagst, weltliterarisch so bekannt und so wichtig, dass auch Rumänien etwas davon abbekommen wird. Ja, also das auch in diesem Projekt, das wir machen, das hat in erster Linie diese Erinnerung an Paul Celan, weil ich auch tief davon überzeugt bin, dass er nicht 100, nicht 200, sondern 500 oder tausende Jahre aktuell sein wird. Und man kann auch viele Parallele machen zwischen dem Celan und zwischen den Themen, die rund um ihn waren und die wir heute haben. Selbst die Kollegen von mir nennen ganz oft Celan einen Flüchtling, ne? Der von Czernowitz dann geflogen ist und dann einfach durch Wien dann endlich nach Paris angekommen. So, jetzt mal ein bisschen näher zu uns. Du wirst
Ich hoffe so. Der erste Teilnehmer aus Deutschland an unserer Residenz. Und ich hoffe, dass die Flugverbindung und die Geschichte mit der Pandemie uns erlaubt, nächste Woche schon, dich in Czernowitz zu haben. Welche Erwartungen hast du an Czernowitz? Solltest du hier, du warst eigentlich niemals bei uns, oder? Ich war noch nie in Czernowitz und noch nie in der Ukraine. So, was sind deine Erwartungen, warum du diese Reise und die Teilnahme zugesagt hast, kann ich mir vorstellen, weil du so eng mit Celan verbunden bist und das war auch unser Ziel bei dem Projekt, damit die zeitgenössische Literaten in seine Heimatstadt kommen und diese Atmosphäre sehen und einfach durch die Straßen gehen, durch die Celan gegangen ist und einfach spüren, was Czernowitz ist, wie es damals war und wie es heute ist. Was erwartest du von dieser Reise? Eine mutige Reise in diesen Corona-Zeiten? persönlich sicher auch ein bisschen Erholung. Ich bin ja Vater von zwei Kindern. Und eine solche von zwei Kleinkindern und eine solche siebentägige Reise ist sicher auch ein bisschen Erholung. Einfach nur abseits zu sein, woanders zu sein als die Familie. Das ist aber sehr persönlich, sehr intim. Was ich da erwarte, sicher ein bisschen Inspiration in jene Bukowiner Gegend, die Celan selbst als eine bezeichnete, in der einst Bücher und Menschen lebten. Das heißt, die Bücher waren gleichwertig den Menschen. Das ist sicher nicht mehr der Fall, aber doch will ich erkunden, ob etwas davon geblieben ist. Natürlich auch deshalb, weil das die Stadt ist, in der Celan geboren wurde. Celan ist für mich, das habe ich in einem anderen Gespräch auch gesagt, ein Lebensautor. Ich glaube, da wird sich in meinem Leben nicht mehr viel ändern. Da gibt es keine Veränderung mehr, was diese Position angeht. Es ist sozusagen ein Fass ohne Boden, Celan. Ein Lebensautor, nicht im Sinne einer akademischen Auseinandersetzung mit Celan, sondern im Sinne einer inspirativen Auseinandersetzung mit Celan und einer Erinnerungskultur. Ich bin ja nicht jüdischen Glaubens oder so etwas. Das heißt, ich bin ein ganz normaler Bürger erst einmal und inzwischen in Deutschland leben mit zwei Staatsbürgerschaften, rumänisch und deutsch. Und ich versuche, wie die anderen, wie die meisten anderen auch, durch eine bestimmte Erinnerungskultur an das zu erinnern, was auch er unter Millionen anderen miterlebt hat. Und das, was er durch seine Dichtung geschaffen hat, das ist seine subjektive Erfahrung der verhängnisvollen Jahre bis 45 so aufzuschreiben, dass sie einen objektiven Anklang findet bei so vielen Millionen anderen Menschen, die ihn lesen. Er ist der am meisten diskutierte Autor in der Wissenschaft und im Feuilleton nach 45. Und ich glaube, ich bin da nicht singulär, dass ich mich so angezogen fühle von Paul Celan. Ich danke dir fürs Gespräch. Ich habe zu danken. Ich freue mich auf dich in Czernowitz bald. Ich hoffe, dass du Inspiration findest bei uns und dass diese Erlebnisse und Emotionen dir behilflich sein werden bei dem Schreiben des Essays für die Anthologie. Ich bedanke mich jetzt ganz, ganz herzlich, dass du dafür Zeit gefunden hast, mit mir zu sprechen und wünsche dir alles Gute und wir sehen uns bald in Czernowitz. Vielen Dank auch und für die Fragen, für die Einladung wirklich. Ich freue mich auch, dass wir zusammen mit Beate, wir drei, du, Beate und ich auch dieses schöne Heft zusammen machen bezüglich Celan. Vielen Dank für alles. Gerne, gerne.
А тим часом наша розмова добігає кінця. Я дякую в першу чергу вам за те, що були з нами цей час і приділили його саме дискусії, присвяченій сторіччю Пауля Целана. Я дякую спікерам, які сьогодні виступали: Сергій Жадан, Таня Малярчук, Олександру Булуц. Страшенно дякую Культурштіфтунг дес Бундес за те, що зробили можливим цей проект, який, нагадаю, буде відбуватися аж до літа 2021 року. Тож слідкуйте за нашими подіями. Вони будуть як онлайн, так і офлайн. І, можливо, вам буде цікаво долучитися до них, дізнатися про Целана дещо більше з уст інших українських та німецьких поетів, письменників та перекладачів. Дуже дякую форуму видавців за те, що ця подія була можливою. Вам зичу далі гарних форумських подій. Шкодую, що ми не змогли сьогодні бути разом і вживо поспілкуватися, але радію принаймні, що віртуально маємо змогу обмінюватися думками і в кожному разі залишатися у контакті. Вам гарних форумних подій, а я з вами прощаюся. Спасибі за вашу увагу.